українська родина. Багатий не той, хто сито їсть, а той, хто пригощає. Сьогодні хочу вас познайомити з неймовірними людьми. Це пані Світлана Григорівна і пан Олексій Васильович. Це люди, які проживають у селі Іванків Бориспільського району Київської області. Сьогодні я, знаходячись в турі «Все буде Україна», познайомилася з ними особисто. Люди неймовірно високодуховні. Люди, які живуть з тим, що вони роблять добро, тим, що вони підтримують наших синів і доньок Збройних сил України, тим, що ота смакота, яку вони готують в цьому закладі, який називається «Світі», який я, до речі, рекомендую і запрошую вас, щоб ви всі заходили і відвідали їх гостину, домашню, смачну кухню. Я, пані Світлана, скажіть, будь ласка, як ви взагалі в цей час, як ви зрозуміли, що от ваша місія сьогодні, бо у кожного своя місія, в свідомого українця, кожен на своєму фронті є корисний для країни, для народу, а тим більше для Збройних сил України. Як ви знайшли оцей шлях допомагати їм, готувати, передавати? Скажіть про це, розкажіть нам. У нас 24 лютого у чоловіка день народження. Коли внучка, дочка сказала, що стріляють, перше, коли ми проснулися, чоловік поїхав у млин по муку. Ми вже і ще толком не знали, що буде завтра, а перше, що почали запасатись мукою і дріжджами. І з першого дня війни почали так текти. У село не завозили хліб, ми зразу для мешканців села пекли, одиноким роздавали, багатодітним роздавали. І навіть людям, яких не було зарплати, ну, давали типу, як просто. А потім, коли волонтери їздили, ми передавали, куди вони їхали, то вони передавали. Гостомель. Куди їздили? Ви знаєте, я, спілкуючись з вами, зрозуміла, скільки, яка великодушна ваша душа в плані того, що ви свідомо розумієте, що хлопці, а це наші хлопці, дівчата, їх немає чужих, вони всі наші рідні. І вони чекають завжди ваших пирогів, вашого хліба неймовірного, який ви печете, який має, я думаю, ми потім будемо монтувати, ми покажемо цей хліб, якщо він у вас є фотографія, як ми можемо. Ми спечемо, будете їхати, ми вам спечемо. І я наскільки вражена отакою вашою людяністю, теплом, я знаю, що ваш заклад інколи навіть не зводить кінці з кінцями, тому що ви більше віддаєте, ніж заробляєте. Але ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні... Да, це важливіше, щоб вони опікувалися нами, щоб вони відчували на смаку той хліб мамин, домашній, смачний, щоб вони були здоровими і щоб вони розуміли, що вони потрібні своєму народу, своїй матері, яка є берегиня українського роду, своєму батькові, який всіляко сприяє. Ви знаєте, інколи навіть ми є в тилу, але інколи це більш важливіше, ніж на війні. Це можна поставити так, що ми, як всі сьогодні на фронті, тільки кожен на своєму. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, щось, взагалі, свої емоції, можливо, щось таке вам запам'яталось, що просто дало вам можливість ще більше допомагати? Ні, мені найбільше хочеться, щоб війна закінчила, і хлопчики всі наші прийшли і розібрали все. Всі, кожен свою, щоб забрав. Але щоб вони прийшли, забрав. Щоб всі повернулися живими. Ми про це всі мріємо. Але я думаю, що це... Але це частинка. Це така, частинка. Це частинка тієї святині і тих добрих справ, якими сьогодні єднається свідомий український народ. Це така згадка. Це, ви знаєте, коли прийде перемога, ми будемо торкатися до нього і з вдячністю згадувати цей час, що ми його гідно пройшли, і що ми були потрібні, що нас пригадують, що будуть пам'ятати ваші пироги і ваші піци, там піцики, хлопці, піцики, як вони їх називають. Піцики, розкажіть. Піцики. Ми печемо маленькі такі, як школьні раніше були, знаєте, і от вони, ми постійно їх передаємо.
І вони це піцики, знаєте, з такою любов'ю. Вони практичніше, щоб передати. Да, це... Зупана поховати. А так ми коробки. Печиво печемо їм на Новий рік, оце імбирне. Піцики, булочки, все, що можемо, що вдома, те й передаємо нашим хлопцям. Але саме головне, коли чоловік почав оцей куточок робити, дочка з Британії, то передала шеврони зразу. І він оце все. І знаєте, як приємно, коли заходять хлопці і кажуть, о, ось тут наші були. А сидять, кажуть, о, а нашого шевронтика тут немає. І знімають із себе, і вішають. Якось, ну знаєте, як, наче кожен свою частинку тут залишає. Ну, я не знаю, що ми можемо, два пенсіонера. Та й стараємося допомогти, але робимо це з чистою, як, і з чистим серцем, з любов'ю. До... Ну, знаєте, як кажуть, чужі дітей не буває, вони всі наші. Ви знаєте, я від себе особисто, від захисників і захисниць хочу вам подякувати. Так. Ви знаєте, ви говорите, що ви пенсіонери. Ви своїм прикладом показуєте, що наша країна сильна, міцна, і що як би не було тяжко вам і готувати, і ночами, і тяжко для здоров'я, ночами пекти ті вироби, пироги, але ви знаєте, ради чого і для кого ми це робимо. Тому, дорога моя родина, шануємо своє українське, єднаємося, кожен на своєму фронті. Не знімаємо з себе рівень відповідальності про те, що сьогодні є Україна уособленням кожного з нас. Будьте сильними, будьте єдиними, бо в єдності наша сила, в єдності наша перемога. І дякую вам за це маленьке інтерв'ю. Дайте я вас обійму. Дайте я вас обійму. Дуже дякую вам. Дякую за допомогу. Дякую вам.